щоб показати вам, як я зачищаю профільну трубу 60х60. Ось так вона виглядає вже почищена. Ось так. А ось так виглядає не почищена. Все дуже просто і надійно. Ось таким станочком вичищаю. Тут просто мотор трифазний, щітка. Ну, і тут вже опори я собі ставлю під трубу, щоб труба в сторони не втікала і туди назад шугаєш. І виходить ось такий результат. З такого виходить ось така.